На початку червня у рамках децентралізації системи держархбудконтролю повноваження отримала громада міста Хуст. У столиці був підписаний відповідний акт між головою Державної архітектурно-будівельної інспекції України Олексієм Кудрявцевим та хуським міським головою Володимиром Кащуком. До речі, прийняв участь і народний депутат Валерій Лунченко. Разом ми отримали цей статус. І зараз будемо своїми силами здійснювати цю діяльність. З одного боку, це дуже поважно, це дуже добре, але з другого боку, це на нас накладає надзвичайно велику відповідальність, бо структура, яка, скажімо, десь приблизно рухається в напрямок фіскальної служби, яка буде наказувати, штрафувати нерадивих забудівельників. Незабаром у Хусті запрацює новий відповідний орган в структурі міської влади, який якраз і прийматиме окремі рішення з будівельних питань. Що воно дає нам плюс? Ну, дає те, що категорія СС1, СС2 і СС3, безумовно, СС3 це буде вирішуватися на рівні Києва чи Ужгорода, але така категорія, як СС1, тобто ввод в експлуатацію будинку приватної власності, дач, інших малесеньких об'єктів, це ми зможемо робити на місцях і отримувати ці всі дозвола, і початок на будівництво, і завершення будівництва, і ввод в експлуатацію, це ми зможемо по СС1 вирішувати на рівні міської ради. Разом з тим, місто отримує і нові можливості для розвитку та оновлення. Ми додаємо ще одну штатну одиницю у цю структуру. Вона буде складатися з 3 чоловік. Юридичний супровід буде здійснювати юридичний департамент Хуської міської ради. І я вважаю, що приблизно з числа 15-20 липня ця служба, так би мовити, зафункціонує. Відтак Хуст став другим містом на Закарпатті і 99-м в Україні, що самостійно контролюватиме будівництво на своїй території.